Про Білорусь поговоримо далі. З нами на зв'язку Олесь Францевич, керівник благодійного фонду «Вільна Білорусь». Олесь, вітаю вас. Олесь, ви чуєте нас? Алло, я вас чую. О, то ми вас вітаємо, раз ви нас чуєте. А, перше, чи є розуміння, є якась інформація стосовно того, а скільки насправді бійців Вагнера, ПВК Вагнера зараз в Білорусі і чим вони займаються? Бо те, що до нас доходило, це тільки оці світлини наметиків. Десь там приблизно можна уявити собі, що там 60 вагнерівців влазять в той намет і все. Ну, по опошнім нашим даним із Білорусі, в Білорусі знаходяться десь каля 100 бойців ЧВК Вагнер. І скільки їх буде, і скільки, і коли вони планують приїхати, тобто перебросити у Білорусь, ніхто не ведає, йдуть ніякі перемови, непонятно, хто з ким веде ці перемови. Але ж ми всі бачимо і реакцію всіх західних партнерів на розміщення і дислокацію ЧВК Вагнера в Білорусі. І немаловажний факт – це те, що 25-го, коли був цей поход Пригожина на Москву, в Білорусі состоявся совбез, на якому був, скажімо так, обсуждалось питання розміщення ЧВК Вагнера на території Білорусі. Представники силового блока Білорусі його не підтримали у зв'язку з тим, що вони виступили проти, так як це пов'язано з дестабілізацією і погрозою внутрі країни. Тому будуть ли вони кольки і коли, покуль невідомо. І, повторюсь, на сьогоднішній день у нас є інформація, що на сьогоднішній день вони є, але їх недзе каля 100 чоловік. Ну, стоїть це якось дуже, ну, не дуже багато. А сам Пригожин, бо також була інформація стосовно даних про його літак. Він то в Білорусі, то кудись літає в Росію, в Петербург, в інші. Тобто він фактично не так вже й довго в Білорусі і ну, не постійно так точно. Як базу він її використовує, цю країну, чи як? Ну, я думаю, так. І глядіть, гэта сёння адзін з інструментаў Лукашэнка, каб в плане шантажа. Глядзіце, 20-й год, гэта мігранты. Ён іх использаваў для шантажа, да, мігрант, крызіс мігранта. Потым гэта заявы о размещэнні на тэрыторыі Беларусі ядзернай зброі. Зараз гэта вагнерцы. Тобто, і мы бачым сёння заявлення западных краін. Президента Литвы, это ассамблея ОБСЕ признала уже вагнеровцев террористами. Я думаю, что Лукашенко, наверное, не пойдет на этот шаг, как яны, скажем так, были, дислоцировались у Беларуси, скажем так, вот 20-25 тысяч. Але яны, наверное, будуць выкарыстоўваць Беларусь гэта как пляцоўку для перевалочнай базы, гэта страны Афрыкі. І я думаю, наверное, скорее за ўсё ж, это іх будуць выкарыстоўваць в качестве інструктораў на тэрыторыі Беларусі. Ну, це насправді небезпечно, і якщо навіть ви казали, що Радбез, білоруські силовики, які вірні Лукашенку, вони були проти розміщення вагнерівців, то що вже казати там про розуміння дипломатичного кроку? Це міжнародно визнана терористична організація, яка фінансувалася з російського бюджету, з яким дуже дружить Олександр Лукашенко. Ну, тобто, ну, йому нема вже куди діватися від санкцій, і очевидно, що разом з Путіним він буде під спецтрибуналом, а працює вже міжнародний центр зі збору доказів. І, ну, в нього дуже мало, насправді, місця для маневру залишається у Лукашенка. Ну, так. Лукашенко це розуміє, але і це заявлення, що робить Лукашенко, о тому, що вони будуть, що вони є, це вигідно Путіну. Тобто, тим самим, як Лукашенко і Білорусь становилися ізгоєм, і тим самим Білорусь опинилась в об'яттях Кремля, як Росія повністю поглотила Білорусь, як Білорусь повністю втратила свій суверенітет.
Олеся, у нас ще сьогодні відбулось засідання ставки Верховного головнокомандувача, і рішенням, одне з рішень було укріплення північного напрямку України. Ми бачимо також, поки тривають наші наступальні дії, те, що ворог активізувався на Сумському напрямку. Чи не будуть росіяни далі діставати оцю свою карту з нападом з боку Білорусі, і які настрої серед білоруських військовослужбовців? Ну, глядите, что будет робить Россия, это неведомо только Путину, да, и его окружению в Кремле. То есть мы же побачили, от них можно ожидать что за угодно. А в Беларуси ситуация не изменилась. То есть большинство населения Беларуси супрать участие в этой российской агрессии и полномасштабном вторжении в Украину, в российско-украинской войне. Сирот войсковых, вы же ведаете, что в Беларуси нема этой контингенту, этой армии, якая бы могла принимать удел. То есть все засталось, как было, да, то есть ничего не изменилось. Единственное, что появилось, это вот новый такой инструмент для шантажа, для того, чтобы Лукашенко опять же заявляет о том, что они будут, как с ним начали разговаривать, как с ним начали домовляться. То есть Лукашенко преследует одну цель. Ему не цікав ни белорусский народ, ему не цікава Беларусь, ему цікаво только одно – продлить свое правление, быть президентом, самопровозглашеним президентом, і як мага більш бути на цій посаді. Ну, він же розуміє, що після того, навіть якщо на Росії Пригожин пішов на Москву, то з Білоруссю на Мінськ, умовно, полк Кастуся, Калиновського, Погоня, інші білоруські добровольці, їм, по-перше, йти менше, по-друге, вони набагато краще підготовлені, ніж Вагнер, і точно набагато, в рази, в сотні разів змотивованіші. І йому тоді куди тікати? Може бути, це одна із причин, його в Кремлі убедили, що присутність Вагнера – це та сила, яка збереже його владу. Тобто це буде противовес тим самим білоруським доброхотникам, які можуть прийти і визволити Білорусь з-під російської агресії, окупації, з-під лукашенківської агресії. Може бути, це один, скажімо так, одна із причин тригерів, яка послужила для того, щоб Лукашенко дав добро на розміщення ЧВК Вагнера в Білорусі. Так їх там тільки 100, що ж вони йому, чим вони йому допоможуть? Ну так, він використовує їх медійним просторі, розказує, що ми ставимо намети, їх будуть тисячі, да? Тобто їх буде 20 тисяч, зараз з'явиться ядерна тактична зброя, да? Тобто він ж заявляє кожен день, які нові заяви робить. Тобто може для цього вам все і робиться. Може, він сам себе таким чином заспокоює. А ще тривають чомусь на Білорусі загадкові смерті серед урядовців. І от нещодавно з'явилася інформація про смерть 46-річного міністра транспорту Олексія Авраменка. Перед тим була інформація наприкінці року, здається, так, про загадкову смерть керівника Міністерства закордонних справ Білорусі. Зі здоров'ям все так недобре, хоча 46 років людині. Чи якісь інші причини? Ну, что стосовно этой смерти, я думаю, что тут, скорее всего, она не повязана с какими-то закулисными такими играми. То есть так, это, коли вас ненавидит большинство населения Беларуси, коли вас ненавидят ваши соседи, ваши родные, то есть так не у каждого здорового человека сердце выглядит. Скажем так, выдержит. И он еще не был политической фигурой. Да? То есть с такими, как он, если они что-то делают в Беларуси, супрать воли Лукашенко, их просто звольняют, потом возбуждают некие криминальные справы и так далее. То есть думаю, что тут ничего такого особистого с его смертью не повязано. Что стосовно Макея, так, там до конца незразумелая ситуация, то есть там шмат питання вокруг его смерти. Ну и зусім скидывать, что что-то не отбылось, может, что-то он сказал образливое в сторону Лукашенко, потому что у системы Лукашенко может трапиться что угодно. То есть
там нельзя виключати ті чи інші фактори. А ще одна інформація, яка ну дуже дивна, як на мене, але Білоруська православна церква сказала, що вона готова прийняти виселених з лаври ченців УПЦ Московського патріархату. А Білоруська православна церква хоче собі пашу Мерседеса, ну вони ж не потягнуть його. Ну, глядіть, по-перше, Білоруська церква повністю залежить від режиму Лукашенка. А по-друге, Лукашенко таким чином показує, глядіть, їм руку протягує допомоги не Росія, а Білорусь. Тобто Росія їх не прийняла, а Білорусь прийняла. Тобто показати тим самим росіянам, що глядіть, ми своїх не бросаємо. І навіть коли вони у кінці концов окажуться в Росії, він везде буде показувати, що от він такий миротворець, він же пропонував допомогу, він от весь такий. Це сущність самого Лукашенка. А стосовно Білоруської церкви, вона повністю залежить від режиму Лукашенка. А ті релігійні конфесії, які не залежать, ви поглядіть, що з ними відбувається. У Білорусі закриваються костіли, супроць святаров визбуждаються уголовні справи, і вони висилаються із Білорусі. Це жахлива ситуація, абсолютно якісь репресії стилю Радянського Союзу 34-го року. Ну, нічим не гірше. Дякую дуже, пане Олесь, за цю розмову. Олесь Францевич був з нами, керівник благодійного фонду «Вільна Білорусь». Говорили про події в Білорусі, що там роблять вагнерівці, чому міністри вмирають раптово в 46 років в Білорусі.